Доброго дня, люди мої дорогі. 6 вересня вже сьогодні. Чудова погода, сонячна, буде тепло. Радіємо останнім дням тепло. Несмотря на те, що вчора вечором, а іменно після того, як я вам відзняв відео, це часову 5-6, 5:30, почалась повітряна тривога і нам сказали, що зв'язана вона з тим, що балістика, да? Запуск ракети і тому подібне. Ну, тривога закінчилася, вроді все живі, здорові, якби, дай Бог, минулося. От. Потім вечором знову була оголошена тривога вже десь приблизно у 8-9. І теж вона була зв'язана з балістикою, тобто запуск ракети. Ну, не тільки у нас, а й по всій Україні, там, в частності, ну, в основному в Київська область теж там щось ракети туди направляли. Тобто такі діла. Ну, слава Богу, живі, здорові, бігаємося по роботах. От. Таню вже завіз, сам готуюсь теж по роботі, скажімо так. Ну і за вас не забуваю, вийшов в ефір показати, що відбувається, яка погода, і в цілому розповісти за ніч, як пройшла. А пройшла вона во сні. Спали крепко, аж замерзли. Ото таке. Ночі вже холодні, я так представляю, коли ми їздили там віддихати десь, чи туди вже все, вже бізнес там закінчився, мені кажеться. Тому що пляжі, все оце. Хіба що моржі купають, я не знаю. Ну, як на мене, мені тоді було холодно. Ну, приємно. А зараз вже ночі холодні, вода холодна, вже все. Відпочинки позакінчувались. Хоча, бачите, зараз стільки різних басейнів є приватних, що з підогрівом там і так далі. Ну, приємно. Думаю, що відпочинок не закінчується у тих людей, у яких є кошти і наснага віддихати. А нам треба працювати і готуватися до зими. Ось такі справи. Трамвай забитий повністю. Ну, зараз утро, зараз стільки. 9:30, люди двигаються по роботах, шевеляться. Не знаю, пробки дуже великі. Машин багато, це замітив, машин дуже багато. Прям дуже. Дуже довго доїхати там з однієї точки А в точку Б. Ну нічого. Доїдемо рано чи пізно. І в точку А, і в точку Б. І вей, гей, куди треба. Все це, все буде нормально. Бачу, наблюдаю на дерева і бачу, що листя жовтіє. Конкретно, швидко приходить осінь. Реально, швидко приходить осінь. Прям відчутно видно. А не хочеться. Не хочеться холодів, чесно скажу. Холода — це не тільки холода, а не тільки сірі такі холодні дні. Це ще й розтрати. Це ще й витрати на те чи інше. Уже да, зараз уже думаємо, що купувати. На зиму треба ж купувати щось, вдягати там дитину собі щось. Тому що немає нічого. Коли почалась війна, люди ж не скуплялися, бізнесу всьому було піпець, ніхто ніде, всі тікали, хто куди, неопределеність і тому подібне. Запаси поповнювати треба, нема чому ходити. Тобто, тому, ну, якби, це все накладно, бо це все денюжка. Денюжка не маленька, крім цього,
скупиться даже проблема. Проблема почему? Потому что это надо ехать там, где людно, где базар, допустим, да, чи там караван, чи щось десь отакі міста, да, де можна купити щось удітись. А зазвичай там же ж посиленою мобілізацією дуже багато воєнних, поліції. Тобто, ну ви поняли, в чому. Ну, зараз, от ми вчора проїжджали, допустим, багато де магазин, там Варус чи АТБ, при вході стоять з папочками воєнні, тобто, ну, виходить, зараз вся відповідальність вже тепер переходить женському полу. Всі питання мужські будуть закривати. Переоформить машину, все буде на жінках, там машини, там тому подібне. От, заганяють автомобілі там на продаж з-за границі жінки, там скуповалятися в магазинах жінки будуть скоро. Скоро чоловік, ну як, старики будуть, да, старики, за кому за 60, поки що за них не взялися. Поки що якби взялись тільки за молоде покоління і молодіж та студентів. От, і, звісно, за інвалідів і тому подібне. Але не факт, що візьметься і за других. От мені щось кажеться, що і за других візьметься. По-любому. Питання часу. Ще один трамвайчик. А голубі вон стільки, це їхнє місце, тут їдять, бачите? Таке невеличке відео буде. І я якось по роботі тут мотаюся, да, скажімо так, і ви заодно подивитесь відео, що відбувається. Ну і, звісно, я не кажу, де я їду, де знаходжуся. В вулиці тому подібне, надіюсь. Ну так буде краще. Давайте, через рельси єлі переїжджають. Не заставляйте мене нарушати. Ну, в принципі, ми і не нарушаємо, бо ми закінчуємо маневр, так що все добре. Все добре, все по правилах, все по правилах. А тебе проїхав, тут кожен день стоять при вході. Ну, тут мужики не ходять. Тут ходять кому за 60 мужчини і жінки. Така ситуація. Мені інтересно, якби де отой батальйон Монако. Чого про них їх не повертають, да? Ладно, не будемо піднімати цю тему. Лучше подивимося, як город живе. В 9:30 утра. Діти в школу пішли. Хто пішов онлайн. Тут уже на вибір. Уже пішло на вибір. Більшість ходить. Процентів 80 ходить в школу. Ходять діти в школу. А 20%, ну це я так думаю, на мою думку. Приблизно. Я так прикидаю по лівому берегу, допустим. А 20% на домашньому обученні онлайн. В принципі. Бач, війна заставила людей піти в інтернет більше. Більшість людей пішло в інтернет. Не тільки за те, щоб побачити новини. А навіть хтось перейшов на заробіток в інтернету. Хтось перейшов, допустимо, онлайн працювати. І поняли, що для цього удобніше даже. Ну це смотри, яка сфера, опять таке ж. Якщо це якийсь завод або ще щось, то хоч не хоч, а на зміну треба йти.
проходной погнав. Це все зависить від професії. Ну, але багато людей пішли онлайн і побачили плюс у цьому. Ну, все одно треба ходити, общатися з людьми. Все рівно треба якось шевелитися. Добре, люди, мої хороші. На цьому завершую свій репортаж. Відео такий дневник, да, мій, скажімо так. От. І на зв'язку. Якщо вам понравилось, пишіть коментарі, ставте лайки. Дайте знати про це, яким чином. Чи нравляться вам такі формати відео. Мені, допустимо, якраз і я їздю, да, мотаюся, скажімо так. І вам можу щось розказати, і время своє не теряю, ну ви поняли, і заодно відео якесь вийде. І ви можете щось побачити. Ось побачите на дерева, дивіться, вони вже жовті. Листя вже, це вбирають листя вже. От і таке. Так що всім вам благ, всього найкращого, миру нам усім. І на зв'язку з вами був Олександр, місто Дніпро, 6 вересня, утро, 9:30 на момент зйомки. Від вас лайки, коментарі. Підписуватись я вас не призиваю. Кожний на свій розсуд. Ну а я погнав далі. Всім пока.